Змагання проходили одразу в двох вікових групах. Паралельно за першість боролися спортсмени 2003-2004 та 2000-2001 років народження. Президент футзального клубу «Спортлідер Плюс» пояснює, ці спортсмени були обрані не дарма. Діти – це майбутнє нашої держави, майбутнє нашої країни. Я думаю, що ми повинні такі турніри робити. Чим більше їх буде, тим сильніше буде наша молодь, тим сильніше буде наше суспільство і тим сильніше буде держава. З кожною зустрічю на спортивному майданчику визначалися фаворити. Чим ближче до завершення, тим запеклішою ставала боротьба. Серед спортсменів молодшої групи у фіналі зустрілися команди ліцею номер 17 та середньої загальноосвітньої школи номер 12. Зі значною перевагою в рахунку 7-1 здобули перемогу ліцеїсти. Наша команда серйозно підготовлена до цього турніру, ми готувалися, щоб зайняти перше місце. У фіналі ми думали, нас переповняли емоції, ми думали, ми дуже боялися програти, зараз ще щось не так зробити. На мій погляд, ми дуже показали себе на всі 100. Нам так повезло приймати участь в цьому турнірі. Ми за допомогою дітей, які приклали до цього максимум зусиль, перемогли. Ми хочемо висловити подяку Івану Гончару за такий приємний турнір, за розвиток дитячого футболу в місті Хмельницькому, і побажати всім всього найкращого. Не менш цікаву гру показали спортсмени старшої вікової групи, де у фіналі зустрілися команди загальноосвітньої школи номер 14 та навчально-виховного комплексу номер 10. З різницею 2 бали впевнено перемогла команда 14-ї школи. Рахунок 4-2. Найкраще отримали заслужені нагороди і стали на крок ближче до мрії. Ми тут відбираємо на цьому турнірі в свою школу обдарованих дітей, яких далі ми залучаємо до професійно займатися футзалом в Україні. Ярослава Іщенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.